Далі дивишся на GDC 1.08, 1.04 Крімбо і Тапсен 0.97. Проблема, напевно, така ж сама, як і Movistar Riders. В них просто немає якогось такого зіркового гравця, який міг би виділятися. Бо коли ти бачиш, що є критичні проблеми у колектива, ну, подає один гравець, ну, от має показувати хорошу статистику. Якщо навіть взяти, до прикладу, ті ж самі Fnatic, ну, ось ми маємо Матуша, який грає 1.18. Ми маємо Блеймепа, який грає 1.29. Насправді, є гравці Fnatic, які можуть настрілювати, і сьогодні вони, насправді, можуть робити величезну різницю. Пістолетний раунд, вибір команди Fnatic. BAG обрали Defense, що, до речі, дуже цікаво на Анубісі обирати Defense. Та й справді Fnatic зараз будуть тут таки відігравати. Досить активно, ну а тут непогано зараз. Тапсен знаходить для себе кіл, Рігон, GDC. GDC, даруйте, я вже просто загорілася, тому що насправді динамічна пістолетка вийшла в моменті. Хвилина 20, а у нас уже пойнт був затиснутий. Забрав пістолетний і тут Тапсен розстрілявся, знайшов перший кіл, далі ще підійшов GDC. І по кросфайеру все дуже впевнено вийшло у команди BIG. Забирають вони пістолетний, з'являються 3 М-ки, 2 МП-шки. Це такий класичний закуп на форс. 2 МП-шки більше, ніж достатньо, особисто мені здається, тому що ну, один робить там 2 мінуси, інший там 3 мінуси, чи так само 2. І нафармити грошей таки можна. Якщо в тебе 3 МП-шки, то зробити це насправді важко, тому що тобі треба якось розподілити правильно ресурси. А М-ки з перспективи на те, що ви далі будете відігравати проти фолбая. На дистанції навіть МП-шки будуть сильніші, ніж пістолети. Ми це прекрасно бачимо. Вриваються гравці в коннекторі. З А-мейну цей раунд закінчується за лічені секунди. 2-0 за командою BIG. Наша боді знаходить кіл, ну і як результат в цілому вони будуть приводити тільки но зараз до того, щоб брати для себе девайси. Я ще не подивилися на Крімбо і на таку досить зручну ергономічну подушку. На перший погляд захотілося і собі, знаєш, просто поставити під поперек зараз так чисто максимально комфортно розміститися. Ну і максимально комфортно мають уже повертатися Fnatic до своїх девайсів, як я вже говорила. Ну і в цілому 4 АК та Галів у Крімза. Загалом фулбай і очікуємо, відповідно, перший раунд від них. Але погляньте, там у відповідь досить такі комфортні девайси, або присутні кольти і фармилка. Ну, та Віксірсу на мене найбільше дивує, що він з'являється одразу на першому баї. І це може стати таким сюрпризом для команди Fnatic. Вони можуть спробувати зіграти десь більш агресивно, надія на те, що в них буде перевага в тому, що в них АК, якби є в арсеналі. А там Авік. Сірсон поки залишається під базою А, там лише один гравець, це Крімс, який навіть поки й не думає заходити той А-мейн. Акцент саме на мідлі, де будуть розігравати Фнатіки врив через флешку. Ось вриватися також потрібно буде і в смоки, там даблдорс. Все це можна займати. І BIG зовсім не контролюють позицію міда. Хіба що там Авік від Сірсона. Сірсон! Вистріл, тепер вже інформація є. Фнатіки будуть сплітувати через камеру, заходити на базу А. Сірсон! Перший кіл мав би знаходити, але ні, він не може другий раз влучити. Сірсон, що ти взагалі за провал? Переводиться на мейн. Одразу знаходиться важливий кіл, але розміни на користь команди Фнатік. Вони зайшли, встановили вибухівку. І тепер рітейк ситуація 3 в 3. Один гравець, навіть два гравця буде виходити з А-мейну. І так само Крімбо, який буде створювати натиск вже з дев'ятки, швидше за все, або виходити з вісімки. Боді. А баді підібрав цей АВП, але він якийсь дуже нещасливий. З нього і Сірсону влучити не міг, так? І як бачимо, баді також проблеми якісь там виникли. Плеймеп одразу переводиться. І цей раунд для команди Fnatic, який він насичений був на такі якісь валідольні моменти. Ти думаєш, а влучить зараз Авіка Сірсон чи ні? Потім баді, який забирає ці Авіки, не влучає. Ну, коротше, цікавий раунд вийшов, Фнатіки не побоялися ворожого снайпера, пішли на базу А, і це було хороше рішення. Наскільки добре справді виходити динамічно для того, щоб якраз і спантеличити снайпера, і не дати йому реалізувати свій кіл. Подай на котрий раз, не знаю, скільки, на четвертий він знайшов все-таки для себе цей кіл, але вже все марно, тому що вже пойнт Фнатік для себе все-таки забрав. На сейвить вони, до речі, АВП, вони просто далі будуть відігравати через АК та Галіл. Ну, на цей раз уже баді буде відпрацьовувати із даним девайсом, ну, але в цілому там у відповідь є три кольти, формулка та пістолет. По закупу начебто все і непогано в BIG, лише Сірсену все це він закупив у Вавіка, тепер бігає, грошей немає, гранат немає, кольта немає, то... але є тімейти озброєні, ось. Саме від цього потрібно, звичайно, і грати. Прилітає хаєшка на мінус 8, не критично, Крімбо тим часом знаходить якусь для себе чи то гранату, чи то противника, але ну ось таке, на мінус 17, терпимо.
терпимо. І тепер Фнатіки вже готують свій екзекют через Амейн, де, до речі, а немає ні одного гравця команди BIG. Вони найближче знаходяться в камері. Ну, окей, добре, зміщається ще Крімбо на вісімку, де вже потім буде змінювати позицію на дев'ятку. Прилітає граната, і тепер же під ці флешки, під ці смоки можна було би залітати. Рігон думає, як би то зайняти. Комфортний кут, вони, до речі, майже стали в ряд. Матуш міг би забирати двох, але проблема в тому, що Фнатіки нічого зробити не можуть, і BIG зачиняють цей вихід. Останній афро, але там вже в спину дихає DDC. Це мертва ситуація, але афро поки ще живе. Принаймні, він буде захищати можливість зберігати для себе цей девайс у наступний раунд, ну або, знову ж таки, зможе підловити когось, просувається далі. Має надію, ще й певно підняти пачку, але, знову ж таки, майже в лінію, досить таки близько. Сірсона прибирає, розумієш, зараз треба обережно відіграти. Тапсон просто на такому моменті насправді міг вибити його ще тоді, коли він в руках мав хаєш. Але насправді зачинили дуже добре, ігноруючи абсолютно усі флешки. І ось, до речі, це певна класична ситуація, коли рахунок, ну, те, що прям сильно розгромний, десь 2-1, 2-2, і тиймаут уже заколюється. Насправді було здивовано, коли на Ancient'і там рахунок доходив десь до 7-го поінта. Якщо десь 6-7, і тільки тоді Енс взяли для себе тайм-аут. Там... Тому що останнім часом я бачу 3-4 раунди, тайм-аут. Там з Енсами там особлива ситуація була, я думаю, брати її в приклад не дуже потрібно. Там, до речі, Віктор Сандаян і писав у себе в Телеграмі, що, ну, хлопці стараються, але, ну, як виходить, так виходить. Що маємо? Печально. Ну, сумно, сумно. А що ти поробиш там, якщо буде все так відбуватися десь, не знаю, наступні півроку, там, або, я не знаю, найближчі турніри, то швидше за все будуть і зміни ротаційні в плані гравців, можливо, буде змінюватись тренерський штаб, хто його знає, тому що NC зараз перебувають в стадії перебудови після того, як основний кор гравців від команди NC перейшов Falcons, тому це пам'ятаємо Снепі, Сонпаяста, Маден той самий. Це три гравці, які, напевно, мали непоганий кор, вони перейшли, і після того, ну, якось Енсам не вдається знайти для себе оптимальний склад оптимальної форми. Ну, тут BIG виходять і фармлять. А, ну, могло б бути гарно, могли б зачиняти навіть 5-0, але дядько Крімс не дозволяє. Не дозволяє цього зробити, але це все всього-навсього питання часу. 4-1 BIG за Defense, поки забирають максимум з раундів, і поки за своїм концептом набагато цікавіше виглядають, ніж наші. Є таке, і знову ж таки нав'язливий раунд так і вийшов досить яскраво, ну і загалом на повторі все було видно. Фнатік зараз буде повертатися до своїх калашів і тільки на місці, а вже ж вони готові боротися за свій другий поінт. Поїхали далі. Дивимось, фулбай проти фулбая, найцікавіша фаза першої половини у самому розпалі. І Матуш спроба нашити, але Рігон, він тут як тут, забирає Матуша, і будуть, можливо, далі тиснути позицію старсів. Не пропускає Крімбо, GDC побачив ще одного гравця. І наскільки агресивно грають BIG? Вони грають навіть не проти економічного, вони грають проти фулбая, і їм нічого не заважає знаходити ці кіли. Фнатіки сипляться по одному, і ти поглянь, як же душать, хвилина 25, а Фнатіків вже немає. Абсолютний шок, як і їх девайс, як результат лише один блейм. Blame F, перепрошую, залишається для того, щоб якимось чином просто засейвити. Я думаю, це найкраща опція зараз для того, щоб через цей девайс відігравати і надалі, тому що коштів взагалі немає. Не те, щоб прямо про якийсь цей запас лише окрім за $50, але це ніщо. Важко, важко насправді Фнатікам, вони, ну, втратили першого гравця, ну, можна зрозуміти, так, дуже часто пікається проти конектора, але коли наступний гравець намагається розмінятися, а третій гравець намагається розміняти другого, а той ще одного намагається розміняти, і це все складається до того, що чотири майже в ряд там лежать, це просто насправді. Сум і сльози, але не для команди Berlin International Gaming, забирають вони п'ятий раунд. Шановні, ну це просто розвал, це просто розвал. Забрати 5 за дефенс на Анубісі, мені здається, це вже непогана перспектива. Тобто, ну це, ну, напевно, не те, щоб мінімум, це такий золотий стандарт, якого має вистачати на Анубісі, тому що, ну, тут напад має більше привілеїв, має більше можливостей для того, щоб забирати раунди. А Фнатіки поки цього не демонструють, і слово взагалі. Вони пікнули цю мапу, забрали один за атаку, і тепер ще грошей немає. Ну, в теорії навіть може бути шостий для BIG. Абсолютно, і ця теорія зараз буде реалізовуватись, я гадаю, тому що GDC якраз знаходить для себе максимально комфортний
пупини, загалом там і не у всіх присутня броня, та й в цілому вже і Сірс він працьовує зараз на пару із GDC, ну тут непоганий є розмін, до речі, другого можна також дотискати, ну і... Я не знаю, якась буде така дивна тенденція. Зараз додивимося якраз хайлайт, Сірс тут крутиться ще й на третій кіл. 2 хп, жити! Ай, вибігає ще також Рігон і перестрілює останнього гравця. Непогано дядько Крімс спробував нав'язати свою ініціативу, зробив 2 мінуси, зайшов в сайт. Майже, до речі, забрав Сірсона, залишив тому 2 клас-поінти, але що маємо, те маємо. Сірсон на початку відпрацював по 2 опонентам. Зробив 2 легкі мінуси. Коли в тебе авіка, противника пістолет на такій дистанції, очевидно, що ти і швидше зреагуєш, будучи в зумі. Ось, і все в такому роді. Фнатиків з'являється можливість забирати раунд за раундом, тому що в них є і снайперська гвинтівка, в них є фулбай. І як же вони будуть це реалізовувати? Афро побачив те, що один із гравців знаходиться на позиції, яку от в теорії можна випалювати гранату і далі контролювати. Але Сірсон змінює цей енгл і може навіть тут підловити баді. До речі, досить близько, якщо він буде далі впікувати, але насправді міг бути ще неприємний таймінг, коли він повертається спиною, але вже відтягнувся в безпечну зону для себе. Те, що я казала, про те, що це якась дивна тенденція, з огляду на те, що у нас сьогодні було все в 2 best of 3, от Анубіс, домінантна атака, але щось іде не так. У будь-якому випадку, зараз Фнатик буде намагатися чіплятися зі своїм баєм, а мої тілки вже потроху закінчуються, і з чимось треба буде виходити, розкид таки відбувається, ну і чи будуть вони завершити зараз на айбонті? Захаєшка залетіла, така цікава, трохи відрикошетила, напевно, не так як мало, але... Невелика проблема, Фнатик мають мід, але при тому всьому BIG пам'ятають за цю позицію, там із музея проглядається, там із бази А також гравець Сайта робить контроль камери. Тому 40 секунд і Сірсон, саме він з Авіком тут може знаходити перший кіл, тому що Боді знаходиться дуже близько. Матуш може пікати, може Блеймеф пікати, закидують гранату, побачили, але не влучають. І тепер Крім, одну таку менлію зачитати дуже важко, він одразу десантується, переводиться ще на одного гравця. Спрейтрансфер непоганий, але цього недостатньо, щоб вбивати. Тапсен заховав. Майже забирає Блеймефа, це ситуація 2 в 2. Один гравець буде йти через мейну, Сірсон не влучає, перебикається на пістолет, треба вбивати Блеймефа. Той на лоу хп, але все рівно, Сірсон його пробачає. Дев'ятку, треба дивитися дев'ятку. Десь започили кінця. Відкривається GDC, забирає, ой, флешка від свого. Блеймефа побачили, і BIG забирає ще й цей раунд. Фулбай від команди Fnatic сиплеться, наче це парковий будинок. Просто. Знову девайси провалюються, як ми чуємо, таке? За коли тайм-аут, і ймовірніше за все саме колектив Fnatic, тому що вони щось не очікували абсолютно такої ситуації. Раси, начебто все має йти як треба. І з самого початку не пропускали, вони якраз можуть чіплятися і повертатися цілому в рахунку, але цього не відбувається, тому що їх фактично з різних позицій один за одним вибивають. Тож треба поговорити за щось перспективне. Ну, поки я можу сказати, що у BIG просто блискавичний дефенс, вони дуже вдало перестрілюють своїх противників і вибивають цей плен за лічені секунди. Вони показують чудову координацію і тактичну майстерність. Спостерігаємо за такими видовищними моментами разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Це справді гарно. Блискавичні раунди, я думаю, що вони будуть продовжувати робити, тому що у них якраз і формується потроху і запас економіки, там взагалі у Сірсена 10 тисяч з плюсом коштів якраз для того, щоб мати запаси. В перспективу, даруйте, в перспективі, можливо, навіть роздропати. В моєму випадку якось провалу, хоча поки що ніщо про нього не вказує. Фнатик лише калаш, галіл та пістолети. Але за іронією долі, скільки таких раундів буває, що залітають, інколи гравці на фулбай нічого зробити не можуть. А от коли закуповують там собі один-два девайси, закуповують пістолети, таке враження, ніби от якась відповідальність спадає з плеч, і ти такий, ну, в мене і так гірша ситуація, якщо вдасться, буде прикольно, якщо не вдасться, то в цій теорії наступний буде фулбай. І не один раунд було так взято, команда Fnatic вже готує цікавий сетап гравців, які будуть виходити через амейн. До цього на все один опорник, це Рігон. Але в своїй позиції, якщо він буде знаходити, подає один кіл, це вже буде непогано. Сірсон зі своєю оптикою забирає двох, і треба добирати ще третього. Сірсон взагалі може в соло прийняти цей план. Один гравець за колоною. Сірсон невдалий флік. Тут є Крім, бо тому перейматися немає за що. Блеймеф помирає. І це восьмий раунд для команди BIG. Ну поки
Фнатік і Пікмен, оцей Анубіс, вони забрали один раунд і все. Їх за немає. Атаку. Їх немає на сервері. І справді, ти дуже вдало підмітив те, що це за атаку один раунд. Я начебто до цього хотіла виділяти Сірсена як снайпера, який якомусь зараз чогось не вистачає, десь оце початок у нього був не найліпший, але от саме зараз він показав себе добре, впевнено, за колону якраз знову крутиться і якраз став героєм того раунду. Ну а в 10-му вже подивимося повернення Фнатік знову до повноцінних девайсів, ютілки є. У минулому раунді 20-му вони, до речі, чимало витратили ледь не впусту, тобто начебто на конектори позакидували чимало смоків для того, щоб потушити молік. Але і з чим виходити просто на перспективу незрозуміло у плент. Зараз вони починають підтягуватися для того, щоб займати, по ідеї, дві пленти. Якраз в кладі вимикає Тапсон. Це вже початок фактично покладений. Ну так, початок є, але потрібно його якось продовжити. Матуш заховався конектор, а GVC відпустив буквально на хвильку цю позицію. І тут же Фнатіки цим користуються. Виглядає так, начебто це має бути другий раунд для команди Фнатік, особливо ще після мінуса від Крімза. Якось і сумніви поступово починають зникати. Крім, бо тільки тепер розмінюється. Фнатіки мають дуже багато простору, щоб заходити на біплент і продовжувати цей раунд і, можливо, навіть перемагати. Можливо, вдасться, принаймні ми чуємо, як уже встановлюється пачка, і, до речі, за цей раунд справді можуть чіплятися Сірсен розпікує позиції, ну і поки нікого не знаходить. Та й зрозуміло, ми навіть по радару можемо бачити, що по позиціям це просто сейф, тому що їм необхідно все одно зберегти ці девайси, запас коштів присутній. Проте шанс на рітейк ледь не нульовий. Досить таки цікаво, крім піти з позиції ближче до еймейну, але насправді навряд чи когось можу знайти. Хай я закидую. Сірсен вже вичікує, до речі, підпуш саме через ту позицію, але в будь-якому випадку він також нікого не підловить. Чіпляється за ще один раунд для себе, і насправді це якийсь світло в кінці тунелю. Для них ми можемо подивитися, як саме були реалізовані ці кіли, і поки що насправді це питання було зав'язане на таких індивідуальних виходах, таких дуелях. Тайм-аут зараз заколили також гравці BIG, наскільки я розумію. Так. Втратили раунди, зрозуміли, що треба якось це все зупиняти. Програли один раунд і такі, ну все, ну так не можна грати, все, ну, ух, ну щось ми забагато віддаємо, зловити хлопці. Не можна це терпіти! Треба все ж зібратися, хлопці. Тапсон намагається доступно пояснити, що сьогодні має. Ну, Тапсон – це гравець світового рівня, та дуже багато досвіду за його плечима, не один рік він в PAG знаходиться. І все ж таки, от, знає, як тримати свій склад у, знаєш, такі купі, в такому тонусі і тому подібне. Тому, шановні, давайте дивитися за продовженням. BIG, як би там не було, вже забрали більшість раундів у першій половині, і вони просто можуть цю домінацію трошки примножити. А чи зможуть вони це зробити? Давайте дивитися, тому що один із останніх раундів першої половини на ваших екранах, рахунок 8-2, і у Фнатіків, звичайно, є перспектива зробити, бодай, 8-4, потім забрати пістолетний, вийти на камбек, але поки про це рано говорити. Матуш з надією в серці намагається виходити через цей конектор. Перший кіл по Тапсону відбувся, але як будуть відповідати BIG? Це загадка. GDC накидає першу, другу гранату, але Матуш його сьогодні не зупинить, особливо у цьому раунді. Матуш! Третій кіл від нього, і, здається, Фнатіки закінчив ще й третій раунд на свою користь. Щось тайм-аут поки що спрацював не так, потрібно в будь-якому випадку, і зараз якимось чином треба допрацьовувати знову 2 в 5 ситуації, повторення минулої, і приблизно ті самі позиції на сейв, як ми вже бачили, недалеко від спауну, ближче до ей, ну і в цілому справді. Ну а що ще робити? АВП треба нести у наступний раунд. Так умедно дивитися на Сірсона, такий себе АВП. 11350 доларів на рахунку цього гравця. Ну, треба зіграти на економіку 100%. Ну, але з іншого боку, так, якщо б пішли BIG вибивати це, ну, що б вони могли б знайти для себе? 2-5? Ну, типу, це те, що зазвичай не вибивається, хіба що в одному з мільйон випадків це був би вдалий рітейк. Сірсон знаходить ще й баді. Ну, поки в Сірсона дуже хороша статистика, як і в його тімейців, там і GDC 10-5 себе показує, Фріго на 9-4. Ось Фнатікам потрібно якийсь перформанс видавати, і, напевно, таки Матуш став одним із ініціаторів
у цьому плані, тому що він зайшов на беплент, можна сказати, в соло, відкрив цю позицію, знайшов мінус там і по коннектору. Давайте подивимося на ріплей. З коннектора все правильно, вбиває спочатку першого гравця, переводиться, вбиває ще також і в цінічці, в GDC, і потім стоїть Кримо такий, а я гранату хочу накинути. Типу, але хоча насправді це дуже дивно, тому що Матош був настільки близькій позиції, ось і гравці просто були до цього не готові. Що перший гравець, так, що перший, що другий, що третій гравець в цілому. Фактично дуже неприємні таймінги, на які вони взагалі не змогли нормально зреагувати. І Афро, до речі, розпочинає раунд із Open, дуже приємно, Ріон на розміні. Ну і насправді тут уже і Сірстен починає вибивати з гвинтівки опонентів. І в перспективі поки що по кількості самих гравців в командах можемо вже припускати раунд за BIG. Але не поспішаємо, пачку тільки ну, зараз буде підіймати, іначе тут простір зайнятий, конектор можна буде понашивати, але боді тут насправді буде не... неприємно, хоча кіл свій знаходить, хаєшка залетіла у відповідь, але ну донести пачку треба вже поквапитись, що вже і смуки розвіються. Да, можна, звичайно, можна поквапитися, можна поквапитись, як Сірсон, який не влучає замік, але перемикається на тіку, до речі, може знаходити цей кіл. Баді, як же ти помиляєшся? Афро заміком, який стоїть в мені. Він чекає на блеймефа, який чим чекує зі спини, він же дихає спину своїм ворогом і, можливо, навіть не зупиниться на цьому одному кілі. GDC живе за колодою, але на спину завжди знайдеться спина посильніша. Це Сірсон, який перемикається на ніж, щоб швидше дійти до блеймефа. Але той, як назло, от встигає добігти до позиції за колоною. GDC та Сірсон. От, до речі, Сірсону все, що треба зробити, це взяти акцент на Б-мейні, тому що там ніяких смоків немає, ти береш, перестрілюєш і взагалі не переймаєшся за це. Прийдає хаєшка блеймефу, могло би бути боляче, але він виявився дещо іншим енглі, в іншому таймінгу. Сірсон знає, що блеймеф це такий дуже агресивний гравець, тому вирішує трошки осісти, тепер може буде пікати. Це було красиво! Сірсон на класі 15-4 відіграє цей гравець, це найкращий показник на сервері. І BIG просто у вогні. Дуже красиво, там дуже неймовірне закінчення цього раунду та й в цілому половини. Погляд, як він щойно якраз мило сидів, але що? Я виконав свою справу, абсолютно добре реалізував свій основний девайс. Лік прекрасний, ще й прострів. Можемо якраз подивитися хайлайти загалом цього раунду, та й першої половини. Ну, а також хочемо нагадати вам за збір. До нас звернулися військові з 2-го батальйону бригади Азов з проханням закрити частину великого збору, який забезпечить їх зарядними станціями та 2 комплектами важких дронів «Вампір». Наша мета дружнього збору – 200 тисяч гривень. Долучайтеся донатом та допомагайте нашим захисникам. Скануйте QR-код на екрані або переходьте у посилання у чаті. А вже ж ви можете також знайти купу банерів, через які також можна активно перейти за лінками і поповнити банку. Дякуємо вам дуже. Ми поки що перейдемо на невеличку музичну паузу до другої пістолетки.
точно. Вітаю всіх поціновувачів Counter-Strike. StudioMinCast продовжує для вас висвітлювати матчі ESL Pro Ліги 20-го сезону. Останній матч на сьогодні. Перша мапа, вибір команди Fnatic. Змогли забрати за напад всього-навсього 3 поінти. І чи буде цього достатньо для того, щоб виходити на камбек, для того, щоб зачиняти цю мапу на свій вибір? Пані Солодана, ваш предікшн. Чи відбудеться саме повернення? Ну так, так, перемога. З огляду на те, що у нас сьогодні домінує саме захист, мені здається, це цілком ймовірно. Я вже не здивуюсь нічому, чесно. Насправді, надзвичайно важливо зараз Fnatic чіплятися за пістолетний. Так само і для BIG, тож вони зараз будуть боротися вкрай обережно і тримати свою лінію разом зі спонсором трансляції GGBet. Сподіваємось, ви так само із емоціями будете якраз і очікуванням приглядати дану половину. Ну от просто генійка інтеграції, пані Солодан. Ну я просто пишаюсь своєю колегою сьогодні. Навзаєм, абсолютно навзаєм. Просто щось неймовірне. Прямо як і цей пістолетний від команди BIG, які просто взяли, десантувалися з позиції міда і тепер будуть докривати від базою бети. Тільки подивись, який філігранний хачот прилітає від Матоша. Було б добре зайти, встановити вибухівку і грати на таймер. І здається, у BIG це може вийти. Вони зрозуміли, що пікатися сіть точно не варіант. Ну що, один із гравців пікає. І дивиться, там одразу три дула на нього дивиться, він такий оу-оу-оу-оу, і я, напевно, відійду. І треба якось вкрай обережно відігравати, начебто 3-5, але у боді 6 хітпоінтів, і насправді от уже поки що Рігун. І при цьому прекрасно Сірсен на пару, майже на розміні, Сірсен ще один хедшот, прекрасно, ще один афро, один в два, а як вам така ситуація? B.I.G. Berlin International Gaming. Хто був не в курсі? Ви тільки подивіться на це. Ну просто команда світового рівня, раунди світового рівня, анубі світового рівня. І здається, що це пауза від команди Fnatic має бути чи як? Одразу пізніше за все. Може вони зараз думають, чи варто брати форс? Тому що рахунок 10-3, і ти такий, ну типу, чи заолинити? Чи спробувати віддати той 11-й, але ми сьогодні у матчі Ents проти Red Canids бачили, що ось ця стратегія віддати 11-й і потім камбечити, вона не працює. Так, проте сьогодні один раз таки бачили успішний форс, уже насправді не пам'ятаю на якій саме мапі, але він був абсолютно... Ага, це був Анубіс, так. Саме тоді Ents забрав для себе пістолетний, зафорсили із Авіком. Так, і як результат відпустили це все. А потім форс був від Red Canids в тому ж самому раунді, і де там був форс проти форса у відповідь. І потім якраз таки і Red Canids, вони, по-перше, економічну перевагу здобули, потім ще авік той підібрали. Так. От, коротше, сьогодні був такий тотальний провал від команди Ents, чесно, дещо розчарований їхніми результатами. Але, як то кажуть, дайте нам час. Склад новий, тренер все новий. Все правильно. І от декого, знаєш, як тільки відбуваються там заміни в складі, приходять декілька нових гравців, там чи приходить тренер, в них розпочинається цей так званий ханімун, що от все добре, тільки все змінили, все дуже добре йде, і потім через певний період часу все зникає. То от венсів все з точністю навпаки, типу в них все дуже погано, але може потім стане краще, але не факт. Та в будь-якому випадку на це знадобиться... Не те, що прямо чимало часу, але ще трохи це однозначно. Очікуємо якраз формування структур для того, щоб начебто просто ваш вихід на плен був, начебто музика. Просто заходить один, потім другий, верніше, там можливо реалізовують розміни. Все це відбувається під ютіл. І дуже гарно, щоб формувати справді гарну симфонію, як ОПЛФ знаходить для себе опи. Насправді там уже встановлена пачка. Справді дуже динамічно вийшли і впевнено. Ну, а форс у вигляді кольта, фармилка та пістолетів загалом має ще й спрацювати з огляду по опену, і, можливо, вони, як мінімум, мають полюбувати. Вони дивись, тут зігло, можна так понашувати їх, і от як в фіналі це поставити. Оба! 3 мінуси вже є, потрібно забрати 4-й. Рігон починає розкручуватись за колони, декілька разів не виходить, затискає просто абсолютно всіх, але без але, нормально, цей раунд можна забирати командою BIG. Просто забирають щось неможливо, Рігон, там все. Рятують цей раунд, це 11-й для Berlin International Gaming. Обличчя тренера, він просто хапається за голову. Та, бо, тому ми що, тут також. Якби не позиція Рігона, де він затиснув, він закликає зробити. Той форсу відбується, щось було феноменальне на початку. Думаю, ну зараз, напевно, Fnatic забирають його. І тут починає затискати Рігон. Можна сказати, що він врятував команду, потім Тапсен, така міцна, капітанська рука. Взяла і забрала цей раунд. Просто щось неймовірне, тепер грошей немає Fnatic.
І вони, до речі, що цікаво, вони не просять до кінця, вони типу роблять зараз економічний, віддають 12 і готові 9 поспіль забирати. Дуже ризиковано, але справді певно це сподіваються відбувається. Підпушує Тапсен, впевнений. Так. І Закери в минулий раунд зараз абсолютно впевнено допомагає своєму команді вибивати кіл. Ну, тут уже ще Сірсон дотискає абсолютно усіх. 12-й поінт є і тепер чекаємо нарешті. От кольти з'являються, АВП присутні та ютілки для того, щоб уже чіплятися за ймовірний камбек. Ну, певно, як пам'ятаєш, говорив, або пан, або пропав. І очікуємо якісь раунди для того, щоб мати надію як мінімум на камбек, а там вже подивимось. Ну, камбек це голосно сказано, насправді, я чесно взагалі не вірю, типу. Як камбек? Ага, зрозумів. Я не знаю, скільки це потрібно заплатити людині, щоб вона щиро вірила в камбек за рахунку 12-3, але... Як же є. Ну, або ж, справжній поціновувач Counter-Strike вірить, що тут може траплятися будь-що. Насправді, тут і може трапитися будь-що, розмін один в один. Крімбо грає під Амейну. Ой, куди ти знімаєш глуштик? Ну, Крімс! Що це взагалі таке? Він мав тут перестрілювати Крімс, насправді 9 із 10 такі позиції просто перестрілює, а тут він такий, зніму глушак. Прикольно. Класно. Стоїмо та крутимо. Так. Стоїмо та крутимо. Так, крутимо. Ймовірно, камбеч. Ну, добре, 3-4 це ще це безгучних слів. Давайте все-таки зараз можемо спостерігати за BIG. Вони протискаються до... Пленту, там лише однопорник у вигляді БЛМФа, ну і хіба що він зможе або зібрати якомога більше інформації, або реалізувати певну прийом, тому що його тімейти на дистанції, насправді, тут в ідеалі дочекатися їх підтягування, ось насправді він вже отримав цю інформацію, відтягнувся, ну і поки що будемо дивитися за певно рітейком. Ой, яка флешка! Ой, як він взяв на шив! БЛМФ на досвіді, тут фармить для себе КД. Хоча от 8 на 12, до речі, не дуже схоже на БЛМФ. Що це взагалі за ось звичка така, перемикатися або на гранату, або взагалі там якісь глушаки знімати, Крімбо, піймав флешку прямо в обличчя, і це вибивання від команди Фнатів. Сюди! Перший раунд за захист, і зреалізовується, а вже ж, от, речі, ці самі славнозвісні наушники, які тут хоч перемотані на БЛМФ. Ну і можемо зараз подивитися на повтор, там АВП працювало через міт і в обидва боки, ну і в цілому тут нелегально взагалі кіл залетів через блайнд, але все ж таки зачепилися, то і прекрасно. Але якщо питання робити далі, тому що кожен раунд навряд чи будуть реалізовувати певні чоки Fnatic, знову ж таки кошти у них, перепрошую, BIG, знову ж таки кошти у них присутні, але не на наступний раунд. 1900, так, але наступний в разі чого буде також форс, потім якщо що економічний, але це все рівно в кращому випадку для Фнатіків буде рахунок 12-6-12-7. Я не знаю, їм потрібно зрибати вищі голови, щоб виходити на овертайми вчора проти мейтів. У них видався такий чудовий матч з овертаймами. Ну, може, сьогодні візьмуть курс на додаткові раунди. Може бути таке, Рігон вривається, знаходить перший кіл. Ай-яй-яй-яй, Джидісі трохи загуляв, намагався перевестись Афро, але це ситуація 4-2, і здається, слухай, ми з тобою нахайпали. Зараз все, овертаймо вже. А чому би і ні? А от, ну, тому, а зараз що вже і 2-4. Ні. Зараз вже і справді ні. Зараз, як то кажуть, змушує замислитись ця ситуація. Команду Fnatic сейвити ви не можете, треба йти до останнього, битися, до останнього гравця Fnatic, BLMF та Creams. Два дуже потужних гравця, до речі, два гравця, в яких найкраща статистика у команді, і чи допоможе ця статистика зараз забирати цей раунд, побачимо згодом. BLMF забирає першого, лишається на лоу ХП, Creams, вся надія на нього. Менше половина таймеру вже збігає, і тепер вже треба бігти, треба сідати, комусь дефати, закидувати смок, спробувати ще щось зробити, але ні. Це абсолютно мертва ситуація, 13-4, ось такий Анубіс ми з вами подивилися, і що я можу сказати, ну BIG просто без проблем відіграли цей Анубіс, далі потрібно буде відіграти свій вибір, і все. Просто питання, чи вони зможуть настільки добре відіграти свій мета-трансляцію, і бодай, я не знаю, ай 10-20 людей напише свій предікшн. Складемо якусь таку, я не знаю, загальну картину, що в нас відбувається на цій трансляції, за кого більше вболівають, за кого менше, бо я бачу, що от багато хто такі, Fnatic, а що вони так погано грають?
А такі, або дивляться на бігів і кажуть, а Сірстон, а коли він останній взагалі в своєму житті так стріляв потужно? Ну, 4КД, 4КД настріляв. О, за Монте боялась, зрозумів, все файно. Я проти BHG, вибачте. Та нічого страшного, вибачаємо. Та ні, та ми насправді прийшли з Анастасією подивитися за гарним Counter-Strike'ом, і я думаю, що ми його сьогодні вже отримали і отримаємо вже згодом на цьому міражі за коментаторів. Просто легенди, абсолютні легенди. Все, шановні, ми летимо на цю другу мапу на вибір команди BIG. Fnatic обрали сторону діфенсу як свою найсильнішу сторону для того, щоб забирати більше раундів в рамках перших 12 поїнтів. Це було би справді в ідеалі, ну і подивимося, чи зможуть вони протидіяти зараз атаці від BIG. Розкид реалізовані, смоки непогано, якраз накинуті на сходи. І, до речі, тут уже крім зброї багато інформації, але точно не хедшоти. На жаль, для нього Рівен там втратив трохи хітпоінтів, але пачка вже встановлена. Загалом можна яким чином просто погляньте, вони так агресивно дірають, займають простір, КТ вже підтискають. І крім зрозуміє, що треба вже якимсь чином захищатися, але в будь-якому випадку доведеться виходити наймовірніше. Як непогано, від флешку виходить, знаходить ще голову. Блеме також до ряду. GDC на розміні. Афро Блем сипляться зараз гравці BIG. І Тапсена також вимикають з беретів. Дуже сильно. Потужно. Я думаю, що якраз таки це слово ідеально підходить під цю ситуацію. Фнатики розпочинають з далого пістолетного раунду. І побачимо, чи це буде сприяти тому, що вони будуть забирати так само і форс, тому що вибухівка була встановлена, ну а BIG може зробити форс у відповідь. Давненько я, до речі, не бачив Міраж, якось не вдавалося мені коментувати цю мапу, бо здебільшого команди якось такі вже, та Міраж, та він вже дістане, слухайте, скільки можна? 20 років, дивимося одне й те саме. Ну от мені якось Міраж не дуже часто трапляється. Так само, я більше Ancient дивлюсь, постійно, Ancient це святе. До речі, там була статистика, що Ancient це найбільш пікабельна мапа на цьому турнірі, її найбільше грають. І що цікаво, от мені Vertigo більше траплялося, ніж Міраж. Хоча Vertigo найменше всього було зіграно на турнірі. Цікаво, мені також. Ну, тобто я вже не пам'ятаю навіть, коли останній раз фіксував для себе. Ну, хіба що в ролі глядача. Відповідно, вдавалося якраз подивитися за цією мапою і трошки повалідолити. Ну, не без цього вже ж. Також вкрай рідко Інферно. Ну, загалом якась класика, просто вона відходить чомусь на задній план, і ми частіше бачимо справді мапу Ancient. Крім того, там досить зосереджений і навіть трохи наляканий, але в цілому зараз будуть рухатися BIG зі своїм форсом, тому що мають працювати якимсь чином муха, ну і 4 галіли, можливо, допоможуть їм зачепитися за один раунд у відповідь. До речі, вони поки що не вгадують. Ну, але 2 опорники на кожному пленті і 1 гравець на мідлі поки що Усе це контролює. Контроль, безумовно, відбувається. Гранат не залишилося в BIG. Всього-навсього одна флешка від Сірсона. Будуть виходити через яму. Тут же боті підпушує з MP9. Ну, до речі, така позиція. Ну, вона начебто і мала би якось перевірятися, але досить незручно виходити, щоб не відкритися під дефолт. І тепер вже розміни. І BIG якогось ідейного форса у відповідь не змогли зробити, на жаль. Але це може бути до 4, яке розкрутять. Крімбо не вбиває. Сірсон зі скаутом. Це той тіммейт, який залишився наодинці. Оба мав би влучати, але він не вбиває боді. Той був на 21% здоров'я, тому шанс вбити зі скаута був досить великий. Але цим відсотком не скористалися гравці BIG. І тепер Фнатики швидше за все будуть виходити на рахунок 3-0, бо форс у відповідь це або ти робиш 1-1 і далі забираєш ще 2 поспіль, або ти програєш 3 поспіль. Та їм доведеться зараз просто відігравати із пістолетами і думати, що робити далі. Яким чином взагалі розбачувати опорники, яким чином вибувати собі якомога більше поінтів та шансів. Ну а ми вже ж підтримуємо наші емоції, а вже ж у тому, що підтримуємо свої улюблені колективи і тримаємо свою лінію зі спонсором трансляції GGBet. Ми рухаємось якраз далі. Обіцяні пістолети присутні. Ну як обіцяні? Ну там вже економіка насправді нічого іншого не дозволяла. Вимушені. Форсувати далі немає жодного сенсу, бо ви собі нічого не закупите. Як результат, 2-4 стало з бонус насправді. Ну от потрібно якраз від цього відштовхуватися, щоб далі закуповуватися. Крімс відходить, і тепер політає хаєшка, політає ще одна хаєшка. Тут, до речі, можна було би когось і забрати, але це вже залишимо. О, до речі, взірвали Рігана, та я якось і не помітив цього.
флешка від Крімза, прилітає, нікого не блайндить. Біджі цей раунд можуть витратити для того, щоб обговорити, що вони будуть робити на першому баї. Ну, бо 4 пістолета без зараморів, який шанс того, що вони зроблять, ну, хоча б ще один кіл. Було б справді добре поставити з Дігла якийсь хедшот, але, ну, які опції, погляньте, просто смуки знаходяться і перекривають простір виходу на біплену. Тож тут вже Крімз біля машини чатував на своїх опонентів, але поки що марно. І лише таймінги будуть потроху їх підтягувати ближче на цей саме екзекют. Проте там вже і хаєшку чуємо реалізовано, але поки ситуація 4 в 4. Ось, до речі, є влучний хедшот у відповідь по розміну від Крімза, але все ж таки Матуш втрачає хітпойнти. Насправді непогано. 3-2! А ще один! Інформація по боді є, Крімба не підставиться. Вони будуть... А вони будуть байтити, тобто Крімба буде грати більш близько, чи один гравець за сейтом. Крімба не треба відкриватися. Все, що потрібно, це от зараз можливо зіграти дещо консервативно. Крімбо зловили, Афро намагається понашивати. Ооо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 о
один хедшот! Що за раунд? А я кажу, ну цей раунд треба витратити, щоб обговорити свій перший бай. Який шанс того, що вони вб'ють хоча б ще одного? Ну, шанси є! Оце правильно, це never give up. Стратегія від команди BAG. Ще флешка прилетіла в таймінг, ну просто як годинник, все чітко розписано. І тепер величезний плюс до економіки в команди BAG. І це, уявляєш, яке емоційне піднесення в команди, коли ви з пістолетами забираєте раунд, ви такі, о, оце круто, оце файно. І BAG, можливо, зараз і повернуться, можливо, зараз зроблять рахунок 2-2, насправді є всі підстави, щоб вірити в це. Плюс мораль, безумовно, працює як треба, боді, втрачі хітпойнти, якраз його змушують тим самим запальним підпушити трохи яму. GDZ тим часом прибирає афер на інші позиції, ну, в цілому дивимося, що потім змістився і буде приймати апартамент. Тут уже Рігон починає просто знищувати на пару із Стапсоном. Мабуть, лише двоє гравців через КТ, та можливо через джангл. Рігун читає якраз одного гравця. Ну, а Блейме, впевно, буде також через сіті працюватися, але насправді тут дуже добре захолдився і знаходить для себе кіл. Мінуси летять, і це другий для BIG. Слухай, після таких раундів мені взагалі от закрадається в голову така думка, що BIG може тут і 2-0 закрити. От я не знаю, вони настільки переконливо відіграли цей Анубіс, тут забирають раунд з пістолетами, що от справді закрадається така думка, що це можна зачиняти. Хоч і насправді вінрейти вони не дуже хороші на цій мапі. Якщо ж там звертатися до статистики нашого ДВІ, то BIG 33% вінрейту, Фнатіків 29% вінрейта. Ну, якщо ось так, не дивлячись Анубіс, залітати на цю трансляцію, то, ну, в ідеї, по ідеї, все має бути так, що хто відіграє гірше цей міраж, там, по таким вінрейтам. Але от поки BIG показує себе досить таки непогано, 4 раунди ми подивилися, і з провальних раундів це лише форсова відповідь. От. Але все рівно рахунок вже 2-2. І справді, і вони якраз мають розвинуті опції вивати для себе ще оптимальну ситуацію, але от насправді баді під флешку від Афро витискає крім уже мінус один. З атаки вже ж неприємно, ну і якимсь чином треба зараз просто перебудовувати структуру, через спаун обережно перетягується, не розуміючи, їм треба навіть цей простір перезаймати, тому що оскільки баді виходить так агресивно, він цілково мав можливість підпушувати і далі. От зараз відкидується дуже глибокий смок, ну і тим самим якраз яма принаймні на певну кількість секунд таки зачинена. Там ще Афро мінуснув Тапсона, два кіла знайшли для себе Фнатіки. Молі для того, щоб відігнати боді, який може грати близько, але там ще й розвіювання закинув. Дуже багато ресурсів витрачають BIG для того, щоб відзонити вихід з ями. Тут ще також Рігон, який грає в коннекторі. Рігон має грати визначальну роль, але там Блеймеф контролює. Якщо Рігон піймає цей таймінг для себе, ну, сприятливий, то все може навіть добре видатись для Berlin International Gaming. Але Рігон, він такий, знаєш, ось смикається направо, наліво. А де? А де може бути? Ну, хтось відкриється чи ні? А Фнатіки грають дуже дисципліновано, і в них в кожного є своя роль, який кут потрібно взяти, або два кути, і нікуди не висовуватись. Часу немає, BIG будуть просто сейвити. Це просто фантастика, я також не дивилася вже на таймер. Насправді, будемо вже відправлятися у наступний раунд, бо їх зачинили навіть без можливості вийти у плент. Рігон тут насправді якби вибивав джангл, там, можливо, баді був би на розміні, тому що він був в андрі. Ну, але
маємо, що маємо, і принаймні ми змогли зберегти для себе девайси. А загалом тут просто через ютілки. Займали простір, витискали двох гравців, ну і рухаємось далі, бо фнатики домінують за рахунок того останнього раунду. Але питання, чи надовго Сірс знову із АВП Афро також. Ну, розкид уже Волоті, як ми чули, реалізували флешку. Виймає вход агресію, погляд, Фнатік просто починає займати мід і досить успішно, мені здається, не варто виходити туди, проте BIG прямують саме на приціл до Блеймефа, але, знову ж таки, поки що в більшості. Вони-то в більшості, так, але все рівно цей Афро за віком на 4 хп, він дуже небезпечним залишається. Він може взяти, флікнути і вбити гравця, але він не вбиває, тут же Стірсон побачив голову, чітко навівся. І тепер вже точно ось ця більшість, вона буде дуже сильно відчутна, якщо Кримс не зможе заспреїти, а він побачив, він чихнув. Ну ти розумієш? Ось спочатку пікає, я от не пам'ятаю, чи це Рігон заходив, чи це Крімбо. Теж не побачив, ось, це байт був, ну, це був байт. Розумієш, він просто не розуміє, що навіть із цього моменту, що він виходить і одразу заховався, Крімбо, о боже, Крімс. Він такий починає настрілювати, такий забайтився, просто забайтився. Прикрий раунд для команди Fnatic, але якби там не було, поки що на рівних команди відіграють. Непоганий напад у команди BAG, Fnatic, начебто мають ідеї, на чим відповідати. Блеймеф грає в агресію, підпушує мід. Мені подобається, коли команди грають так агресивно, коли їм є що запропонувати. От, тому у нас такий досить динамічний міраж відбувається. Це цікавіше дивитися, ніж оце стоїмо, холдимо до 10 секунди, безумовно, виходимо, всі помираємо і все по новій. Або сейвимо там 40 секунд, тому подібне. Тут такого немає, команда грає досить динамічно і за цим цікаво спостерігати. Та, я й хотів задавати питання, чи взагалі була необхідність підпушувати цей мір, але в будь-якому випадку вони хотіли вибуху для себе. Якийсь впевнений раунд. Та все повернулося більше їм в мінус, проте маємо 3-3 і маємо дігли зараз від колективу Fnatic і пару з пістолетами для того, щоб захищати плент. Зараз вони просто по позиціям не вгадують, в переважній більшості знаходилися на A та на мідлі, ну і в цілому пачка вже буде безпроблемно встановлюватися на B. На вибиття, не знаю, чи є сенс навіть засейвити пару арморів, чи все-таки будуть ловити когось, щоб вибити девайс, питання таке риторичне. Опа! Намагається втекти Блеймеф, але тут і Молік, тут і противник в ледері. Йок вже починає формувати для себе статистику. І Сірсон, і Рігон. Але Рігон насправді поступається дещо по стрільбі, його піймали. Але в загальній картині це невелика втрата для BIG. З економікою у них все дуже добре. Найголовніше те, що в них з'являються раунди. Те, що є 4 за напад, це вже непоганий показник. На цьому, звичайно, зупинятися не потрібно. І давайте ж поглянемо. У нас фулбай проти фулбай. Для фнатиків цей раунд важливий, тому що вони закупилися в нуль. Ось, і наступний раунд може от насправді видатись дуже важким, якщо там сейву ніякого не буде, якщо втратять всі девайси. Тому для BIG це така, можливо, деякою мірою вирішальна мить, скільки вони можуть вчепитися в серію, скільки вони можуть забрати поспіль. Сірсон за віком піймав хаєшку, мав забирати гравця на сіті, але той пострибав, закинув хає, і можна сказати, що саме переможцем цієї ситуації став гравець, який грав на сіті, а тут вже і матуш вмикається. Вмикається, вибуває одну із гравців, і поки що треба зрозуміти, куди взагалі прямувати. Зараз збирається BIG, тому що пачка піднімається, і так розуміла, що були пропущення, що вона може піти і на бі, але все-таки ходить ближче до ями. В будь-якому випадку треба знайти кіл, і знаходить тільки матуш, ще один на пару з Крімсом, ну і в даному випадку сейвити нікому не доведеться, тому що зараз вони цілком можуть змусити свого опонента засейвити. Ну так, так, так. Так, зачекай, BIG взагалі не потрібно думати про сейв. У них грошей хоч греблю гати. Там проблем ніяких не буде. Тут можна навіть спробувати повибувати девайси Fnatic, бо це на них буде відображатися набагато болючіше. Але може до цього навіть і не дійде. Сірс, 1:5, 40 секунд і... Може, ми з тобою будемо дивитися сейв 40 секунд. Тут я тобі казав? Ну тільки, ну та... Тільки сказав, кажу... От ми не дивимось тут за сейвом 40 секунд, і тут просто сейв 40 секунд. Ну, просто, неймовірно, я не знаю, ще які слова можна підібрати. Як же він читає цю гру? Та коментатор наврочив. Це швидше, аніж запредіктив. От, але 15 секунд, треба жити, а тут же фнатики підходять, гуляють по цьому прекрасному будинку. Які чудові ліхтарі, які чудове освітлення, який чудовий авік у Сірсона, який потрібно вибивати прямо тут і прямо зараз.
Сірсон! Перший кіл є, але тут моментальний розмін. Ну, важко було ще Сірсону вигадати інше. Тому пауза, швидше за все, від команди BAG. Очікувано, Fnatic за рахунок індивідуальної гри на міражі почувають себе непогано. Важко назвати це дуже добре, от непогано. Є таке абсолютно. Але знову ж таки, те, що немає якоїсь розривної серії десь біля 4 раундів дистанції, трохи бентежить колективи, тому що вони розуміють, що ну, наша ціль від обличчя кожного колективу – це взяти максимум за першу половину. Ну, а там уже пістолетний, треба дотискати. Але на чию користь, тому що поки йдуть досить таки близько, про крок за кроком, один за одним, економіка балансується, і в цілому зараз і відбувається перетягування ковдри. В теорії бігам буде простіше грати за дефенс на власному виборі, якщо там ніяких явищ не трапиться, якщо там ніяких надзвичайних подій не відбудеться у команді, то ми в теорії маємо тут бачити, куди кращу гру саме за дефенс. Ось, але давайте ще спочатку додивимося, як вони дограють за напад, тому що тут рахунок 4-4, і насправді нічого не зрозуміло. Чи буде тут близька половина, чи тут буде взагалі 8-4. Тому що ми не застраховані від жодного з варіантів подій. Прилітають перші гранати. Потрібно BAG якомога більше у тіла виманювати з дефенсу, щоб потім на рітейк в них було якомога менше гранат, для того, щоб вони не могли зонити на останніх секундах. І ти подивися, Фнатиків залишилося ну, буквально кожного гравця по одній гранаті. Але це здебільшого смоки, три смока. Четвертий вже закинув крім з-під базою Б. Тепер точно лише по одній. Ну так, так, так. Тут же всіх залишилося по одній гранаті. Тут ще буде закидуватись смок від Блеймефа. Хвилина на таймері, а залишилося всього-навсього три гранати. Два смока і одна флешка, чого насправді достатньо на рітейк, мені здається, для того, щоб відзонити важливу якусь зону, і щоб тобі було безпечніше виходити. Але може і навіть не дійде до рітейку, так? Тобі потрібно збирати інформацію і намагатися витрачати ці гранати ще може до того, як взагалі противник зайде в сайт. Але інформації поки як такої я не бачу. Ну, тобто, тут закидується смок топ-кон, чи спробує під нього зіграти Рігун, чи спробує він, наприклад, вийти на стерси? Ну, до речі, якраз по ньому є інформація, і так само Матош спускається, забирає ще й Тапсона, то якраз по ладеру, крім все, вибуває JDC. Ну, знову потім у ситуації бачимо, от Крімбо лише зараз реалізував певний розмін, погано другий кіл, Блеймеф на розміні, Сірсон працює з АВП, два ситуації, насправді можна становлювати пачку, і Люркер поки що має допомагати і підловлювати гравця, який має стягуватися із мідлу, і, до речі, знаходить необхідний кіл. От лоу ХП, що Сірсон, що Рігон, але проблема в тому, що Афро за віком, і там же не важливо, чи лоу ХП гравці, чи фул ХП гравці, і вони ще по позиції в теорії мають бути краще, Сірсон. Він то відкривається боком під мейна, але тепер він заходить і тут може ловити Афро. Не очікує такої агресивної гри снайпер команди Fnatic і BIG виходять вперед. П'ятий є. Близька половина для BIG вже гарантована, але насправді можна забирати набагато більше. Матуш взяв під контроль шорт, але потім насправді було важко стрілятися проти Крімбо. І саме цей гравець нападу, він напевно і знайшов ту різницю на пленті для того, щоб можна було встановити вибухівку і догравати на постпленті. Грошей немає, Fnatic роблять економічний і грають від однієї МПшки і 4 пістолетів. Та й неспроста в чаті нам також підкреслюють важливість того факту, що ситуація була залита 5-3. Вкрай неприємно, що таке відбувається, але Крімбо був молодчиною, вибивав два кіли, кожен вже вніс свій імпакт. Ну а тут уже дивимося тоді за тим, як Блеймеф починає знищувати якраз із фармилки своїх опонентів. Сірсон там на розмінні, із пістолети взагалі використовується, взагалі казна що. Але, як бачимо, в результаті BIG залишається в меншості. Втрачається ну, чимало хітпоінтів, втрачається пачка. Це шок. Я не думав, що Fnatic з таким закопом зможуть щось зробити на мідлі. Вони виходять і знаходять три мінуси, залишають Сірсона на лоу ХП. І ось це лоу ХП, воно особливо буде відчутно, якщо ти будеш вистрибувати на МПшку, якщо проти тебе буде дігл. Бо тут один хіт в тіло, і все, ти знаходиш цей кіл. І здається, що Афро близький до того, щоб знайти цей мінус. Але Сірсон за віком, який же сприятливий таймінг для снайпера команди BIG. І тепер же Fnatic такі, а може ми зробимо перетяжку? А це байт від Блеймефа, що ніби він перетягується, він на шифтах повертається в джангл, він може взяти на свій контроль коннектор, і він це робить, він буває Крімбо. Здається, цей раунд економічно мають вигравати Fnatic. Це квадро, це було квадро, він вже буде ейс! Так, він просто в соло це реалізовує надзвичайно цікаво.
Ти впевнена, що там Ейс був від Blame FB? От, мені здається, що там Квадро вийшло. Давайте подивимось. Третій кіл? Ну тут Крімс один. А, Крімс, ой, даруй, боже, мені здалося, що просто настільки гарно мене просто заблайдив цей справді гарний момент. Там Крімс. Все одно ця фармилка, ця флешка, це просто щось інстинційне, реалізація такого не найкращого баю собі на користь. Це безумовно. Безумовно, якщо ти забираєш економічно, як би там не було, це перформанс неоцінений. Це плюс до економіки. Фнатіки, після того, як вони забрали економічні, вони беруть тайм-аут, а не BAG, що насправді дуже цікаво. І залишається два раунди до закінчення перших 12 поінтів. BAG грають від зіглів. Може, ми побачимо якийсь раунд у відповідь з пістолетами. Може, Фнатіки і теж спроможуться на щось подібне. Дігли – це така дуже шалена штука, яка інколи залітає у голову. Вийти на мідл можуть так само спробувати зіграти більш агресивно. От, теків ми поки не бачимо. Тому, здебільшого, можливо, буде акцент саме на дистанції. Вони запускають декілька гравців під базою Б, ще також є один гравець на старті, очікують на піджим. Ну, а Фнатіки грають більш спокійно. А, хотів сказати, більш спокійно. Але Афро знаходить мінус по Сірсону. А, там все, да, там спокійно. Там насправді якраз і виходив Сірсон з ями, тому його і підловили. Та й справді, особливих труднощів не було. Знову пачка випала в мідлі, і тепер догравати взагалі буде нескладно. Афро ще раз уже на цей раз не влучає, але працює хаєшка від нього по Рігану. Ну і той вже буде якраз розпікувати позиції, насправді має дочекати. Дуже неприємна запальна, але не на велику кількість хіт-поінтів, але баді встигає швидше зреагувати на нього. Ну і 2 в 5 влучних хедшотів не знайдено поки. Але це таке, насправді, біги можуть навіть закінчувати першу половину з рахунком 6-6. Те, що вони віддають зараз цей шостий, це, можна сказати, за великим рахунком багато і не визначає. Ось те, що Фнатіки пікнули сторону дефенсу і забрали 6, ось це насправді цікаво. Бо на міражі, я не знаю, який напад у Фнатіків з таким вінрейтом. Важко щось прогнозувати. BAG могли би підготувати спеціальну мапу Міраж, тому що бачили, як Фнатіки на ній грають. Блеймав перший, та й другий мінус також. Ну окей, там легко, легко. В цій ситуації він заходить ці 2 кіла, сумарно 3 мінуси. І Блеймав ось на Міражі почуває себе як вдома. Де ти ще можеш собі нафармити КД, як не на Міражі? Напевно, не знаю, батьківщина КД-плеєрів. Я не знаю, як це ще можна назвати. Гарно. Столиця КД-плеєрів. Трактуйте, коротше, як хочете. У нас останній раунд першої половини, і BAG, ймовірно, можуть навіть зробити ще 6, ну або це буде 7-5. Та, як бачимо, вони поки що досить активно всі разом будуть прямувати ближче до бі-планту. Ну, і тут уже можна захолдитися через апартамент, потроху якраз просуватися, потушили смоки. Ну, уже по цьому всьому галузу можна якраз виходити таки. І реалізовувати екзекют. За машину непогано, ледь не в повітрі Рігон вимикає крім за Blame F на розміні. При цьому не він робить ще й другий кіл для себе. Афро допомагає йому вирівняти ситуацію. 2 в 2. І поки що Баді втрачає хітпоінти, його дотискає Крімбу. І тепер 1 в 2. Знову ж таки, снайпер буде яким чином крутитися, по ньому інформація. Ну і його будуть просто зачиняти крос, навіть без встановлення пачки. Тут поки смок лежить, насправді крос реалізувати дещо важко. Афро критична помилка, він не влучає по противнику. За рахунок чого Сірсон виходить більш вигідний енгл для себе і зачиняє цю половину з рахунком 6-6. Що ж, насправді на рівних відігравали. Хороший дефенс у певних випадках був від Fnatic, хороший напад та такі ситуації, які переверталися на бік команди BAG. Цікаво. Цікаво, це, я думаю, що найбільш влучне слово до цього протистояння. Ну, я нагадую вам, шановні, що до нас звернулися військові з 2-го батальйону бригади Азов з проханням закрити частину великого збору, який забезпечить їх зарядними станціями та 2 комплектами важких дронів «Вампір». Наша мета дружнього збору – 200 тисяч гривень. Долучайтеся до НАТО та допомагайте нашим захисникам, скануйте QR-код на екрані, ну або ж переходьте за посиланням у чаті. Також шукайте банери в описі трансляції, певний, ви знайдете там для себе також цей збір. Ну а поки що йдемо на невелику музичну паузу і повертаємося зі зміною сторін.
Ну що ж, пані та панове, повертаємося до вас. У нас тут Міраж і паритетний рахунок із паном Серманом. Будемо висвітлювати уже другу половину, і Фнатік будуть показувати просто максимально себе добре за атаку. Але погляньте, що відбувається. Команди вже розминулись частково. Ну так, пістолетний раунд, він насправді має бути вирішальним в тому плані, хто ж перший розпочне для себе позитивну серію. Давайте подивимося, як Фнатік будуть атакувати. Вони запустили декілька гравців через палець, вони вистрибують, але ніякого BIG не можуть бити. Бодай одного гравця Сірсон вривається через смоки. Чи буде там далі врив? На сіті двоє опонентів. Ой, тільки подивіться, як треба колі BIG. Перший, другий, третій, четвертий мінус за секунди падає Фнатік під базою. А тут Апро пригадується мені хайлайт Зейву, де він одразу там мінус 3-4, здається, 4 мінуси зробив моментально. Але, на жаль, один гравець зі спини, він став на заваді цього хайлайту, ну, принаймні, повтору хайлайту подібно. BIG все так розрулили, круто. Двоє через сіті виходять, ось оцей перший, другий мінус, далі третій мінус, і Тапсен ще й встиг зі спини зайти. У мене радар перед обличчям, і я не встиг помітити, коли Тапсен зайшов зі спини. Аналогічним чином, я лише перший таймінг і помітила про те, що відбувається під пушить захисту. Насправді ідея була, і вони просто вже не вгадали саме по позиції, але загалом все одно влучні хедшоти були представлені, а вже ж вони продовжують боротися за свій другий до ряду з двома кольтами, фармилки присутні, ну і GTC вже розпочинає непогано. Матоша забирає, крім має інформацію, що екзекют все-таки буде виходити на віп-лент, і прийомка просто безшансована парою з GTC, ну і загалом другий до ряду без проблем. На позитивному вайбі перебувають BIG, все у них дуже добре, друга половина починається з виграного пістолетного та з виграного форсан. Тепер же є перший фулбай. Ну, другій половині від команди Fnatic, як вони саме будуть ним розпоряджатися, це поки загадка. Але давайте дивитися, декілька гравців вже побігло на стар, декілька побігли на бі-апартаменти, може будуть сплітувати через андер в конектор. Насправді невідомо, або ж буде шорт плюс апартаменти. Варіацій дуже багато, і насправді своє місце знаходження можуть змінювати гравці Сірсон. Ну сьогодні, я не знаю, чи він снідав, чим обідав, чим вечеряв, але розвалює противника тільки так, Крібо! Під флешку тімейту, ну просто любо дивитися за командою BIG, вони так беруть і знищують. Просто готові абсолютно до всього. По Сірсону інформація була, що він знаходиться в ледерумі. Молік прилітає, ой, влучає ще також і по Афро, але не вбиває, треба сейвитись, вибігає з тім P250, тому що він розуміє, що він влучив по Афро, але він може вриватися з цих смоків, це дуже небезпечний плей, але Сірсон в потоці. Він відчуває, що він може зробити більше, і він вбиває Крімза. Виходить Рігон, і цей перший бай, який провалюється з тріском від команди. Фнатік, останній Афро. 37% здоров'я. Це ж хаєшко від Сірсона, просто фантастичний перформанс від нього. Він в такому просто позитиві, розуміє, що просто в салат переїжджають поки що опонентів уже на другій половині і знищують їх девайси. Сірсон в потоці, я не знаю, як це ще пояснити. Чуває. У нього звичайні, ну, фліки залітають, звичайні постріли також влучають, простріли летять, хаєшки закидує, ну це просто ідеальний, ну, термінатор якийсь команди BIG, ну просто робот, а не людина. Першу мапу цього протистояння він відіграв, кажу, з кадетом 4+, тут він іде в 2 кд, навіть трошки більше, ніж 2 кд, 14-6, це... Окей, добре, не найкращий показник на сервері по кілам, там GDC ще попереду, але все рівно видає статистику, що страшно. Крімбо забирає двох, можна підібрати АК, тепер буде дещо простіше, Баді вбив Крімбо. І після цього було б добре зайти встановити вибухівку. Проблема в тому, що є ще також гравець шорта, це GDC, який, ну, має хороший девайс, і на противагу Фнатиків у нього є армор. Принаймні, другий армор. Плеймеф. Ну пожалій, друже! Ну що він розійшовся? Він же прострілами Хасені взагалі йому. Ну не соромно? Геть не соромно. Соромно Blame F. Він зараз не міг знайти голову свого опонента, вкрай неприємно, а вже ж. Ну але спишемо це все знову ж таки. Тобто саме стрес на економічний раунд. І зараз таймаут для того, щоб повертатися вдруге зі своїми девайсами, щось треба робити. Яким чином повертатися? Десь треба брати мораль. Афро взагалі не летів за першу половину. Зараз він також в просадках. Дуже сильно його не вистачало. Можемо потім пізніше подивитися по статистиці. Ну і, до речі, заколола таймаут саме BIG. BIG? Цікаво. Бо мені здавалося, що більш критичний момент саме у команди Fnatic. Також.
Ну, але це таке, це був економічний, тепер в них знову з'являються гроші, Фнатики на своїх АК-47-х спробують залетіти на один із плентів. Можливо, розпочнуть з мідла, тому що тут же інстасмок готується, я так розумію, куди він в коннектор має залітати, все правильно. Там полетіла перша граната, на старт, там ще, а, там одразу вікно, там, перепрошую, там зараз тільки в кон будуть накидувати гранату. Залітає Крімо, тут можна збривати першого гравця, перший пішов, а... От, до речі, дуже прикольний смог для того, щоб відрізати гравців зі старту. Ну, Сірсо, ну, таке, насправді, один кіл зробив, вже хотів і другого забрати, кашплешка залетіла філігранна. І BIG, як же вони круто грають цей мід, вриваються, знаходять три мінуси, Крімз, каже, Афро, друже, нам треба щось вигадувати. Афро каже, окей, добре, я піду через паласи. Але... Чи допоможе якось це місце знаходження? Афро, він прогорає на 48 хелспойнтів. Крімс збирає ще одну гранату. Прилітають хаєшки, прилітає Молік. Наскільки сильно вони відзонюють Афро? Рігон! Без шансів вимикає Крімза, і це має бути 11 для BIG. Фнатики знову без грошей. Це просто вкрай сумно. Афро 6-12. Зараз на 3-4 хіпоїти буде відтягуватися. Якомога далі я його просто вже буду також ловити, але він все-таки захищає змогу винести цей девайс у наступний раунд, принаймні на перші таймінги. Ну, але, як ми бачимо, інші гравці починають відтягуватися далі. Розумію, що не варто зливати економіку, дисципліну, ну, дограти, хоча і кошти в запасі, але не хочуть гратися у ризики. Ризик не потрібний. Знову 36 секунд, знаєш, просто хотіла сказати. 40 секунд, ми з тобою будемо дивитися за чудовими краєвидами цього міража. Аби апартаменти, чудове приміщення, чудовий вибір, якщо опоціновувач Counter-Strike, тут можна і побачити чудові меблі, можна побачити чудові диванчики. Але паласи гарніше. Ну ти зачекай, я намагаюся якось би апартаменти зараз комусь продати, так, а потім перейдемо до паласів. Паласи насправді набагато симпатичніші, там ще світло так вайпово. Там так підлогу наполірували. Насправді, от КС-2 вона і славиться тим, що зі світлом там розробники попрацювали на славу. Симпатично дуже виглядає. Ось Інферно в цьому плані, мені здається, дуже красиво зробили. На Міражі є декілька позицій на тому самому Нюці. Якщо порівняти з CSGO, то набагато більше барв, по-перше, в CS2, набагато краще світло працює, ті самі шейдери. От, але от я заходив недавно в CSGO, мені було цікаво, якщо там взагалі відчувається гра, абсолютно відчувається інакше. Та? Це те, це відчувається так, ніби ти там провів 4 тисячі годин, 4-5 тисяч годин. Ось приблизно воно так відчувається. Якісь спогади, так. Момент просто трохи не так працює. Тут, до речі, недавно постили у Твіттері, зараз вже X, що моделька також при піку не так виглядає, так як в CSGO. В CSGO в тебе вся моделька виходила тіло і ноги. А в CS2 тебе спочатку тіло виходить, а потім ноги. Ось, тому... Деяким гравцям насправді важко ще звикнути до цього моменту, і не всі до цього готові. Але це історія не про Сірсона. Він просто знищує. 18-7, він сьогодні готовий знищувати Fnatic. І якщо зараз вдасться забрати цей 12, він стане ближче до цього набагато більше. Та, це дешиває в смоке, він взагалі когось бачив. Не знаю, але в будь-якому випадку нашивав він знатно. Рігон прибирає ще Афтро, крім останній стек, намагався щось робити, насправді розмін реалізував, але його таки дотисли. Ще один поінт для колективу BIG. Крім того, виглядає так, начебто вони програють. Ну, можливо, просто зосереджений. Зосереджений, полфокус, перемагати треба. Серйозно, без права на помилку. Цікаво. Така дефолтна ситуація, коли тобі прилітає між стерсом і джанглом цей смог, зазвичай КТшники пікає на лавочці, для того, щоб неочікувано вбити гравців, які виходять з рампи, і туди Молік закидують. Тут Фнатики його зовсім не кидали, чи то не було його, чи то вони просто вирішили не кидати його. Але такий, насправді, дуже дефолтний мув, до якого Фнатики не готові. Нуль раундів за напад, Фнатики поки взагалі нічого показати не можуть. Тому давайте дивитися, можливо, останній раунд на ваших екранах, на ваших, на наших екранах. І крім опитпушу, ви подивіться, наскільки нахабна гра! Він в соло під базовий Б, і це не заважає йому йти в агресію. І здається, що бий біжи, стратегія робоча. Абсолютно робоча. Він таким чином міг знайти ще й багато інформації, насправді, якби там саме знаходились в ампартментах багато гравців, Тапсон, Сірсон, під флешку, знаходять опонентів, розміна, чи хто є, але знову таки виглядає як кінцево. Блеймеф, останні 17 хітпоінтів, ну і хвилина на таймері. В
була. Це GG. Це перемога команди BIG цілком заслужена. Я не знаю, вони катком пройшлися по Фнатіках. От, типу, не сказати б, що це була гра на якихось близьких моментах. Це була тотальна домінація. На Анубісі, на Міражі. Просто вітаю! Берлін International Gaming – це та команда, яку...